бігав взагалі в своєму житті. Пацанів, да, доведи їх до фінішу, будь ласка. Три, два, один, поїхали. Все, друзі, гарного старту, гарної пробіжки. Нагадую, що півмарафон це два. Ми будемо робити забіг на півмарафон. Ми хочемо зібрати суму 300 тисяч гривень, для того, щоб ми могли зібрати 10 військовослужбовців і відправити їх на реабілітацію. Уже не є заклад, який їх прийме. Це будуть військовослужбовці, які з ПТСРом і з контузіями. Так особисто стукнувся і сам з нею якби боровся без допомоги, бо трошки зараз не на час державі, щоб там думати про ПТСР, там це все буде потім. Але ми не хочемо ждати потім, ми хочемо допомогти зараз. Бо потім буде не так як пізно, потім просто буде їх ще більше військовослужбовців. І навіть сімей військовослужбовців, які страждають також. Ні, блін. По своєму досвіду картинка зовсім інша, між армією і цивільним життям. Приходить сім'ю. Сім'я починає страдати від того, що військовослужбовець не може зрозуміти, що з ним, а його розриває середини. І типу, ми через це все пройшли. Ми от це собі, пригнітили, прижали його, цю лють, цей гнів, і ми його контролюємо. Гостомель, Ірпінь, Стоянка, Буча. Що ми думали? Ми думали, що в нас є ціль, немає перешкод.